Наступного року Євробачення прийматимуть Нідерланди. Перемогу на європейському пісенному конкурсі у Тель-Авіві цьогоріч здобув абсолютний фаворит букмекерів – голландський співак Дункан Лоуренс. Друге місце посів Махмуд із Італії, а російський співак Сергій Лазарєв став третім. Усього у фіналі виступили представники 26 країн. Поки глядачі голосували, публіку розважали Кончита Вурст та інші яскраві учасники Євробачення минулих років, зокрема й Вєрка Сердючка. Я нагадаю, Україна цьогоріч не брала участі у цьому конкурсі.